А що кобим вам уповів, ож мене украли інопланетяни. Зробили надо мною якісь експерименти, а пакня вивели на якусь необжиту планету. Га? То би була, ясне діло, неправда, ніяких інопланетян у Майнкрафтові не є. А й бо у рамках цього челенджу будемося чинити ож руно сякся було і стало. Но та цидасця мегальовий коцконишенцьові не просто виживати, а й зажити горазди усім непривітним світі. Олем побзереме. Вивелення інопланетяни у містові, де куди не побзерай та єден біом – карстрові пещери. Давно хотів накрутити визву у цьому біомові, бо так мися видить, ож буде доста інтересно. Сякий світ кладе спереду мною доста нечекані проблеми. Довкола куди не побзерай самі дзьобкала. Хоч, але містамися трафлять і земля. Путь до успіха має бути простий. Треба знайти дерево. Точно знав, що вони в всякому біомові мають шанся заспавнити, хоч і дуже малий. Ну а доки Мигаль гляда дерево та й збира другі блоки, та треба си означити конкретні цілі на цей челендж. Значить, перша і основна ціль ото озеленити ісю планету, вернути в ню живіт і благодать. Буду мати і пару опціональних досягнуть. Наприклад, покушати дараб запеченого свинського м'яса, а це доста реально, мати хоч якусь одомашнену звірку, а значить мати досягнення бузьок прилетів, ну та й зваритися хоч єно не ванілової ідіння. Туйка вартує спомнити, ож поклавимся ще мод газдуйські горазди, а ведь Farmer's Delight по-англійськи. Ну, такі цілі вже суд означені, та треба зачати їх шорити. За лісом на високого берега ож може витить буде майвидко, що є довкола. Ну, як і сте си могли представити, пейзаж довкола є доста єнакий. Но чим ми зліз долію, та увидів дуже чудну хмарку на горизонтові. Туй не є що й думати, та й се великий дуб. Раху, ож дуже ми повезло, ож знайшов їм дерево такою перший день. Все значить, ож не треба буде перечікувати ніч, а можся нараз зайняти ділом. Розумієте, проблема у тому, ож без дуба не міг бим се учинити варштак, чекан, ну та й зачати копати. Та мусай би було перву ніч, да як, ну не знав, авать битися з монстрами на кулаках, авать замуруватися землю та чекати рана. Божечку, такий великий паранний дуб, онь шкода го рубати гет. Айбо, правду поїсти я не мав, дякуйте глядати другий, котрий би було не шкода. А при нім ще й ростуть косиці, та й се паранне місто. Косиці у всьому світові, а чи й будуть майдефіцитним ресурсом, бо не знав ніякого метода, аби мати траву у всьому біомові. А без трави не будете могти мати нові косиці. Із дубами вийшло більш як 20 кимаків та й пару яблук. Перва їда всьому світові. А закидься сонечко не спрятало за горизонт та мало розчистиме місто, де будемо жити. На одного бока могли бисьмеся ще мало прийти та вибратися і ліпше місто на базу, або правду оповісти і сі дзьобачки усягди будуть єднакі. Сонце ся спрятало, береме наш варштак та й прячемося під землю. Чинемеся шпор та перепалимеся пару кимаків на деревляної угля, обим се вчинив факлі. У той час намся трафила велика жила міді, такої під нами. Бавлю на версії 1.21 та 11, та туй уже можся учинити всяку серсаму із міді. У цей момент на ня надійшло, ож це велика удача. Можу зекономити много желіза на дещо майтрібне, а сам бігати у мідній броні. Так, і нараз кладемеся плавити цілий штоус міді. Сього ми застане і на повний комплект броні, і на всякий інструмент. До рана ще є що чекати, та коплемося у долину. Може, найдемо ще дещо інтересне. Недовго треба було копати, бо мися трафили ще пару жил міді та й первое желізо. Треба поміркувати, ба на що бого вихоснувати. А чи і відро та й чекан би мали бути найліпшою інвестицією. Далі подо мною знайшлася велика яма, а значить, треба крятати у бока. Провернуємося й дгорі учинити си пару мідних чеканів, деяку мінімальну броню з міді, пару факлів, та й можбися вертати у баню, айбо подумаємо, ж ніч уже ачий доходить, та треба би зачати інвестувати у городиць. Зробивимося ще мідну мотику, та й зачавимося натягати вон. Було чути аж так, де там хрупка кістьом скелет, та ачий перву інвестицію в желіза буде щит. Уже із щитом не так страшно, айбо як їм вийшов вон, та і скелета вже не видко. Ей, бо смутна новина гися каже.
Ну йо, буду помалу шурити городець та й рубати свіжовиросле дерево. А пак вже і скелет дав знати, десь я спрятав. Указалося, що удень яв мочити ноги у воді. Може, його замучив радикулітовать, що... Забрав їм від нього кістки, обого більш не боліли. Вони міся пригодять, аби задобрити пшеничку. Ся крастай вже мав 2 колосочки. У перспективі у всьому челенджові буду потребувати дуже много кістяного пороха, а значить є смисл інвестувати у чорнозем. Знаєте, чорнозем туй ото така фіча мода газдівські горазди. У рамках того мода мав нову серсаму – ніж. Такий цяким ножом жати траву, та випадує ще і ацяка солома, із котрої пак можси крафтити майродючу землю. А значить є смисл побігати мало довкола та поглядати ще дикорослу траву та нажати соломи. День доходить до кінця, яся вже читаво сфарадловав, онь не беру убігти, ледве доцабавим думі. Та беремеся до рутини – розчищати місто в цих дзьоболок та й розширяти городиць на пшеницю. Настала ніч, требася прятати під землю. Раз кроме яблук ніч не мав заїсти, та не бажитмеся битися із фрасами. Це значить, ощинемеся ще жменю факлів та й ліземо в баню. Туйкись ми стріли чудного чередаря. Хотів ми щось на ухо пошептати, айбо не мав їм дяку довго каскувати та дав йому поза вуха. Чередар ми уділив мало свої плоті, обимся подживив. У тій такої пещері були мої цимбурове. Такий перший дав ми булю. Це дуже велика подія, бо сив булів буде годований цілий мій челендж. В общому, ісе путьовання пещери вдалося дуже добрим. Найшов їм пару груд желіза, набрав їм кістя, і з цим уже можна робляти. Кроме того, запримітив їм чудного бумбака в Майнкрафтові. Зомбі застряють у всіх дзьобкалах. Такої гіби пробував йти напряму на мене, но не розумів, тож перед ними є блок. Ну, шкодувати його не буду. На сьому раз закриваємо експедицію і йдемо гурі. Сонце ще не вийшло, а й бояся вже не на тільки бову. Можся мало йти поругати зомбіями. Многом найважної гіпогнилої м'ясо із зомбів є нитка з пауків. Гіко й казав їм на зачатку, туйка невозможно знайти блок трави, а значить, нігдеся не заспавнить вівця. Ну та постіль можся й зоткати лише із нитки. Туйка мусай буде малося побабрати із пауками. Кіть буду хотіти пропущати дома книж. 2 кістки, що міг знайшов у бани, нараз пішли в роботу. Та й сяк дістав їм і 3-й колосок пшениці. Скрафтив їм перший хліб у сьому челенджові. А чий на 3-й день. Далі основна рутина дне буде плюс-мінус єднака. Рубати дерева, розчищати місцність від дзьобалок і розширяти городиць новонайдену землю. Наплавило мися мало желіза та чинюся 2 желізні чекани на трафунок, кіть найду діаманти. На вулиці потемки та й дощ, мало туй, але позасвічуємо факлями територію довкола моєї ямки, а саміся спрячемо гет та будемо очі йти далі копатися в баню. Розвідка довкола найденої пещери не була така успішна, та дорадивимося копати ще мало-май глибоко. Сперед желізом знайшов їм і парадну аметистову геоду. Міді вже і так мав повний жеби, та знаєте, ож дораз буду мати кукер. Кук, ей бо се бавка. Ну йоу, кукер у жебові, а мися коплеме дали. Так за минуту знайшов їм дещо, що знайти не чекав. Тигли деякі? У мертвому світові, де ніч не є знайти тигли, ото велика нагода, ба щось його бити. Розкопав їм, позирав у а там якась велика хижа, кампець. Ну та й пробудився газда хижі, якась повітруля, зачав нядачим стріляти. Ну, я на сесе тепер часу не мав, ну та й об'єктивно не мав ніч зажвати, кітня будуть бити. Ну та будуся копати далі, ачей. Прокопавимся ще на пару метрів далі та зайшов йому комнату, де газди повітрулі не було. Запримітив їм там пару свічок та й мало майдали нитку. Так ся лакумлю на то-то. А чи й вартує попробувати украсти? Гоннисте ми уповісти ож красти не гінно, айбо, слухайте, це чужа планета, туйка людський закон не фунгує. А ліпше би хоч деякий закон фунгував, наприклад, закон харити у хижі. Туй так не позамітано, ож завелися великі отруйні пауки. Ей, ледвем від них утік, буквально на половині сердечка. Зажвав їм тот єдиний хліб, котрий мав, та й з ганьбою біжу домів. Сюди бися ще, знаєте, вернути, куй буду мати мало більше ідіння, бо ту нитку ми дуже треба.
На вулиці вже день, а значить чекатня стандартний ковпіт. Розширити городець, нарубати дров, розчистити дзьобкала. Учинивимся компостер, буду змітувати туди лишні скіпці та й насіння. Кюстяний порох можу хоснувати нараз такої на зеленину, а ведь можу його откладувати та зробити си майрудючу землю. Докися ще видко побігав довкола свої бази. Є навигода жити в карстрових пещерах, маєте повно желіза та й угля, такой і звон. Ну та ясно ж беру думів і землю, кої нахожу. Треба ми надалі розширяти городець. Станемо на минуту перепочити і з'їсти яблуко, та й далі за роботу. Кінцем дня зачавим класти стіну довкола бази. Сесе визирать як логічний крок у сесю минуту. Задумавимся о шученню той такий форт, котрий буде неприступним манюньким замком. А кояло заходити сонце, та далі вже біжу під землю. Знаєте, боуся не тільки всяких зомбів та й скелету, що той бігають, як фантомів. Уже бо знає який день, а я далі без постели. І тим паукам сей ночі раз не йдеме, бо ще не мав що їсти. Зато можу мало пошкурити ковбиці, котріся назбирали, то та кора піде на родючу землю. Новий день, а ковпіт тот самий. Городець, дерева, стіна. Ну, уже загородив ні в року так територію. Наконець поклавимся двері. Не мож до пінзії запиратися на ніч бурговчаком, а вать дарабом землі, не? Серед ночі вийшов їм ще вон заприказувати мало з місними жителями, но та й позичити в одних 2 дараби шовдаря. Но та сяк, маючи вже бови вже 3 хліби, 3 печені булі та й 2 окраї шовдаря, уже можете пробувати боротися із своєю арахнофобією. На моє щастя, тут пауки розбрелися похижі, котрий куди, та мож було попробувати брати їх поєнно. А й бо не буду чинитися, ось то було легко. Видотрови падало ми здоров'я майдулів як наполовину. Накравим в одних усю туту нитку та ще пару челених грибів. Грибикамися пригодять не менше як нитка, чесно вам кажу. Із шкоробині вискочив мій ключик, котрий відкривав поклад. Дало ми мало меду та й желіза, гріхся жаліти. Із другого поклада ми впало 5 смарагдів. Ба це є хосен із грошей в цьому проклятому світі. Із повними жибами щастя побіг їм думів. Маючи вже бови онь 20 ниток, настав момент наблизитися до постели, плетуси вовну. Айбо, маючи пару лишніх ниток, роблюся і удицю, і з того пак буде хосен. Із вон запалив їм ватру, обо мож було має економно печи булі, сесемі буде добро у службу ще довгий час. Уже як почти доклав стіну, та маючи на газдівстві постіль, порозумівим, ож немає смисла далися прятати під землю. Можу сміло заспати під звіздами. Сяким і учинив. Сяким падом уже бозна на котрий день, бо не личивим, діставим здобуття глибокий сон. Газдівство повністю загорожене, а й бо то ще не значить ож безпечне. Довкола мура треба зробити ще якісь оборонні елементи, під котрі будемо і далі розчищати місто. В обіхі мало поплавати під водою, а діла моїх кулінарних фантазій треба ми знайти мало піска та й глини. Піска довкола є доста, а за глину треба булося наплавати. Найшов їм але ту єнну жилу, сього би ми мало застати. Що з грудок уже бови, сього буде доста. Маючи деревляну кору, солому та й кюстяний порох, чиню перший блок компоста. Все треба покласти на перегнивання, та через деякий час буду мати супер родючу землю. То роблю у надії ускорити ріст всякої зеленини, аби пак мати ще май повного кюстяного пороха. То буде ключовим фактором діла головної місії – озеленити сись світ. Дорадивимся, ож покладу си ту із вон дайку маленьку літню кухню. Кіть уже сплю вон, та можу і їсти варити вон, це не так? Дубовий падимент, бурговчакові стіни – класіка. Ну, а стріху се вчиню із міді, і так мав і мільйон. А ще пару блоків мавим ужебови із тої страшної хижі з пауками. Шуп-шуп, та й стріха готова. Продовжуючи тему, покладу си і лампуші із міді, з яким теж ще не мав шансу похоснувати. Визирав доста інтересно. Низько пуцив стріхов і заспиме. Нарано забираємо із печки вже застилу тиглу і йдемо си чинити всякое напарування на кухню. Треба маймало лабош та й великий горниць. Кладемо ватру, на ватру кладемо горниць та й кукаємо, які нам рецепти нараз видко. А куди би покласти фандлик, не дуже ясно поміркувавим, ож під водою віддівим пару блоків магми.
Вона би мала бути доста горяча. Олем, ану це зафунгує. Треба затестувати. Беремо булі, кладемо на фандлик. Успіх, печуться! Хе-хе! Єден лиш мінус ош мусай горісем стояти та й міняти кожну горячу бульку, що вискакує. Ну, завто не кільтується ніякое паливо, та чи й добрі. Доповнимо нашу літню кухню столиком і лавицю, аби се мож було по-людськи сісти та заїсти. Дали сеченю пару чеканів і дали під землю. Думаю, мож іду глядати діаманти, айбо засім натрафив на каледор тої великої хижі. Увидів їм там приповно товканів та гадав се, аж вартує ризикнути. Попитав їм єден, другий, а там желізо, смарагди, може бися й діаманти трафили, це не? Недовгомся радував грошом, стрілення в лице попалинюші. Подумав їм, аж попробую їх позабивати шийковно та йти далі. Айбо, гікой кожний бумер, недооцінив їм покоління смолушієнну. Малогом смолоша убив, із нього даже крумпля випала, айбо і я собою гримнув на перший шток. Та також розчехимся на ніч. Сесе би був конець, айбо то ти паскудні інопланетяни щось у ня забили та заставили ня вернутися із смерти і йти далі. Цігонно бити, що вони і самі суть умотивовані, аби зеленив планету. Не є часу зайся думати, треба біче долів збирати свої тибури. Добіг їм шиковно, усьом узбирав, знайшов їм ще один ключик, із шкоробинів ми випала книга з забаянням, котрої мені не треба. І знаєте що? Сись туман Михаль-Коцконишинець ту книжку там таку і лишив. У тот момент до ня ще не дійшло, ож я си пак із цього міг учинити забаяний стіл. Такой на шток пониже чекали ня зась попалинюші, і зась мали порушення трудових прав, бо беруть на роботу дітваків. Ну а я що мав учинити, ге? Ще один ключ, ще наш коробонька, упав ми самостріл та й много отровних стріл до нього. Знаєте, до сього я ще нігде на серйозно не хоснувався ку зброю, а то й дорадивимся попробувати. Май мало цілитися з нього многим легше, як із лука. Довгом ще пак блудив цим містом, заким не натрафив у комнату з павками, де уже перед цим був. Павкися засіяли спавнити, а я се перепудив, ож дораз страчу все нажитое тяжким трудом, та утікем прятатися таку у стіну. Такимся попробував докопати до старого тунеля, котрий, на благо, був недалеко. За минуту вже був, наконець, під ту страшну хижу, та можся було сміло копати крюзі глуболупок та й глядати далі діаманти. У глуболупкові діамантів не було, а й бо знайшов їм виход у великанську пещеру. А чий той май легко буде насліпати дещо синьоє блискачоє. Олем, мали сме шансу потестувати і самостріл у бойових условіях. Раз мися доста любить. Не любить мися лише єношку, і діаманти се спавнять над озером лави, але цяк... не бай. Найшов їм пак ще пару недалеко. У цілому, біжеме домів, маючи онь 8 діамантів у жебові. Ото многим ліпше генич, не? По пути такой назад чинюся діамантовий чекан та йду розливати воду на лаву. Треба ми буде обсидіан, та не будуся сюди вертати двічі, не? – 20 блоків обсидіана, раз ми має бути доста. Такий нараз, яким вийшов вон, та чинюся заготовку на ферму лави. Не знав, це то мені буде дуже треба у будучності, айбо тепер такий час ошліпше сесе мати й не мати. А з чимся нагадав за один трюк. Кіть посадити на блок компоста гриби, та унися розростуть і ускоряють процес перегнивання. Кладемо на кухню замісто простих товканів, то ти парадний, що украв у сусіда. Не ките, яка парада. Сяк нам такий достиг перший блок ультрародючої земли. Торжественно її кладемо поміж другий у шор, ту і не раз буде рости пшениця. Маємо обсидіан, маємо золоті боканші, маємо доста ідіння та мож зачинати класти портал у недер. Учинимо си таку маленьку городину довкола, уби ми витить ніко не зайшов на газдівство та й готово. Та що, чистовані позирачі, Михаль-Коцконишинець офіціально йде у недер. Там ачейня чекать многим майживий та інтересний світ, гікой але туй. А перед тим як іти, треба було відкласти геть діамантовий чекан, бо знаєте, б'ю знає, щось там може стати. Заспавнились мися у доста закритій пещері із світячим камінем. Тяжко се представити ліпший спаун.
ані магмових кубів, ані гасту не чути. Паради, можешся розслабити, нафармити си світла та й недераку. Недерак ми треба буде на декілька цілів нараз. Но моментально думав лише за то, як го дати на оборонну структуру. І збока від себе запримітивим і зелену хащу. І це мені дало одну файну ідею. Розумієте, від самого зачатку я собі думав, ож буду озеленювати світ через мох, котрий мож подаколи купити від вандруючого торговця. Та й я нагуглував, ож у біомові карстрових пещер вінся теж годен заспавнити. Айбо чекати торговців то довго, а ще май довго чекати такого, котрий буде мати іпен мох. Айбо є й альтернативний метод. Мож із ендермена вибити покручений нілій та й озеленити нашу планету даяк альтернативно, не? Іпен секунсе ціль поклав. Але тут є ще й бастіон, мати це божа. Ну, план простий. Чинемеся платформу, 2 блока висотою, та йдемеся задирати з високими чорнявими людьми. Шуп-шуп, та ячей дасть третій такий ендермен з верми нілій. А значить, треба набрати повні жиби недераку та й більше думів. Значить, план такий. Май верхній слой каміння знімаємо і заміняємо на недерак. А далі недерак будемо трансформувати у покручений нілій кюстяним порохом. І це буде довгий процес, айбо бізивний. Так і на другий рано прийшов від нині і вандруючий торговець. Беремо всі наші гроші та й біжемо дньому. Торговець не мав моху, айбо у цих нових версіях уже і яму можу дещо продасти. Стокмивимося на пару печених буль та й купивимося 4 скіпці темного і 4 скіпці блідого дуба. А далі так і там зарубав його лами, бо не знав другого метода мати ту й кожу. Найня перебачат, айбо, гікою вже споминав, на сій планеті закону не писав. Садиме білий дуб, садиме темний дуб, будемо мати новий матеріал на якісь будови. Яким стяв був перший світлий дуб, та раз ми впали були лише 3 скіпці, дужимся був напудив, ож дораз про серу сесе, айбо не, слухайте, упав пак руно і 4-й. Ще би мало та інвестиція у 20 смарагдів була би на ніч. Із темного дуба, так мися видить, много скіпцьох паде, чесно. Раз ми не пробігав ту сякій рутині. Рубаємо дерева, всі які наросли, збираємо урожай, гет усі лишки пущаємо на кюстяний порох, частину кюстяного пороха уткладу, а частину мечу на компост. Далі мучу чудне гойкання. Запримітивим деяких чудних дябсиків. Ей, слухай, та сесе тут інопланетяни, котрі мене били і украли. Прийшли та гойкають, ей, пойлем заприказуємо. Но паскуда я вам дораз укажу. Повім вам правду, не було то так легко, як я се представляв, бо на самих бульох регенерація в ня доста слабенька. Айбо побирував їх задавити. А такої біля них була ще одна групка, кампець, 2 загони за мною йшли. Фі. І сі так само шиковно лягли. Закитяся бив усіми бітангами, та з недера до мене прийшов чудний гость. Узирав доста небезпечно, та дорадивимся, ож не буду го бити. Айбо і не дам му ходити туди-сюди, бо вижу, ож погнилий є, та вбо ту й не воняв. Поклавим го біля портала лодькуватися. Ба якое бо му ім'я придумати? Но, набравим ще мало недераку та йду дошорювати оборонну структуру. Ото буде цякий, але шор огне та й дзьобкалас перед ним. Взират раз доста небезпечно, не? Нитко дмигальовий не зайде просто так. Ще один добрий сюрприз чекав ня у дну. На дубиковіся появили пчоли. Не задар садивим го попри косиці, не? І це велике досягнуття. І сі пчоли відкривають ми много всього нового. Дораз май розкажу. А доки пчоли сплять, чинеме ватру та й пару пролазів уби убезпечити нам збирання вощини та й меду. На рано мене стріли 3 нових цимбурів – Леонардо, Донателло та й Рафаель. Не пошкодував їм 2 маки, котрі мав у ладі, аби розплодити сих манюнь. З яким падом виповнились ми ще й ціль нашого відео. Офіційно маємо всьому світові одомашнену звірку, що підтверджує досягнуття бузьок пролетів. Правда, зачав їм мало переживати, ож не вчинив їм навпереда деякий пчоларій, бо тут, видите, довкола дуже много всяких небезпек, котрі лично я примножив, коїм запалив недерек за муром. Треба придумати якесь найбезпечне місто пчолам.
Ну, так ми ся видить, аж докінчуємо свій оборонний мур уже повністю. Його би треба ще мало протягти дгорі, аби не могли перелізти павки, а й це вже добрий зачаток. Почекаємо, бися зміркло, аби пчоли полігали спати, та й придумаємо всяку скромну хишку. Косиця довкола пролази, та й готово. Може мало тісно, айбо буду набізуйно знати, ож моїм пчолам ніч не загрожує. Але нарано знайшов м'яну пчолу, котрася запутала у всіх сталактітах. Ну що це за робота? Я її акуратно привів до мій, та й попробував наговорити жити у новому пчоларіові. Вона зо мною не согласила, айбо вижу, ож єдна пчола там і так уже сидить, та сього ми раз доста. А за минуту заманилася туди ще єдна. Та парада. Деякий час не накручуваємо відео, бо монотонно просто заповняв дворець недераком. Айбо чувим чудну заморську бесіду. Йой, та й се вандруючий шефтарі. Іде никати, ба що доброго має продасти. Кампець, як він туй небезпечно понад лавою скаче. Міг ненароком умерти, та й лиш утягнути мій челендж. Сись ніч такого мега доброго не продає, муху немає, айбо має тюльпани. Сих си пару куплю, бо усьому світовій косиці, який казав суто обмеженим ресурсом. Тюльпани – то інвестиція у пчол, а пчоли – єдина звірка, котру туй можу тепер одомашнити. Та й позакривав лаву пролазами, обися нитко не попік ненароком. Далемся дорадив зварити собі цідер. Аж у нього вже є безконечне джерело меду, а значить і цукру, та були в нього владі ще пару яблук, та можеш попробувати зварити свою перву страву із мода газдівського разди. Ото яблучний цідер. Цей напиток дає ефект пролигнуття, подобно до золотого яблука, наприклад. Просто ж на много майкуртий час. Айбо закид до зілльоваріння мені ще дуже далеко, та сесе буде файний метод дістатись які ефекти. Є ще jedna страва, яку я си можу зробити таку й нараз із подручних інструментів. Ото медове печення. Сесем був викукав недавно у книзі рецептів. Треба нам лише 2 дараби пшениці, 1 банку меду, але маємо 8 печень. Вони несуть якісь дуже ситні, айбо прюмкти їх мож удвічі май скоро, як хоч якое другое їдіння. Пішов їм піцицько попутювати довкола, поникати це може іся провоняна смертю планета мене дачим почудувати. Указалося, ож не дуже. Угля, мідь, десь не десь поєдна травичка, айбо більш нич. Інвестував їм ще піцицько желіза у 2 тивчарі, аби хоч мало автоматизувати продукцію кістяного пороха, бо тільки клинцав, аж скоро се ачей поломлю мишку. Та що, настав сейсь момент. Іду, покладу у центрове двірця покручений нілій і попробую його розширити. Мігаль Коцконишинець стоїть за крок до того, аби озеленити ісю мертву планету. Раз, никайте які паради. Можеться чинити, ось у мене той файний покровчик. Айбо сесе раз усей кістяний порох, що мого мав. Чекатня ще повно роботи. Нагадавимося, ось на покрученому нілійові файно ростуть гриби. Сесе не мож пропустити. Посадив єден такий нараз. А в той час на ня надійшло, ось паде дощ. А у мене уже бови уже давнося тьогат удиться, а я за ню і забив. Ідемо м'яти рибу. І мавим рибу до самого рана. Закид не став дощ. Мавим пак у жебі 10 лососів, почти півстака вагрі, та й ще всяку другу лупину, включно з дерев'яним тарілом та й кожаними топанками. Прийшов час аб'юзити майхитру механіку мода газдівського разди. Туйки мож нарізати на дошці рибу на філе, а кой то чините та впадує з неї, кроме філе, ще й кістяний порох. Так розумів логіка у тому така, що коли рибу ріжеш надвоє та маєш із неї ще кістку, або давати цілу майнкрафтовську кістку за одну рибу, то би було дуже жирно, та завто дається лише порох. Всяк раз та й мав, слухайте, 30 дарабів пороха нараз. У той час никавці не може з цієї риби дещо добре зварити. Айбо там усяди треба ще такі інгредієнти, котрі туй ачий нереально буде знайти. Не пошкодував їм і 1 дараб кістяного пороха на білое фарбиво, та пофарбив їм се боганші. Тепер мав уникайте паранну неділяшну обув. А добитий кістяний порох іде на озеленення нашої бази. Кроме того, мож так уйтуй, не заходячи в недер, ростити собі сісі великі гриби. Їхнє листя
Тож можеш пущати на кюстяний порох. Треба буде попробувати, це й се не буде дуже часозатратно. Бонусом іще мав грибосвіт, котрий узират нічим не гірше якийсь світячий камінь. Можеш умітувати факлі до макгети і класти собі маймоцне світло. У ісю таку ніч трафилося затестувати, як фунгує оборонний мур із пауками. Гікуй видиме паукся запалив та зачав горіти, но при тому продовжив пробувати цобаритися на мура. Треба, значить, тягнути стіну майвисоко та й придумати ще дещо, аби паук не міг вилізти дгорі. А й бо в общому успіх, паукась ми забили. Так само пернув у дощку і кріпер. Від цього метода є лише один мінус, ож із горит ушиток лут, ну то не бай. Прийшов час затестувати і наш яблуковий цідер. Олем, це буду дуже й у битві з фрасами. Експериментально вижу, ось цей цідер дає ми шар броні, котра промикать лише, пару ударів, а далі заспити, Не так файно я собі представляв, а й бо і ліпше генич. У цей момент подумаємося, ось можся вчинити реселів на моби, типу грибика, а й бо видитимося, що то вже буде якесь читерство, не? Так я по факту буду мати безконечно кюстя без ніякої небезпеки, ото не інтересно. Раз буду заробляти свій кюстяний порох чесним трудом на городі. Минутку відпочинемо, пожаримо цибуль. Найшов їм у рецептах ще одну інтересну страву – дзяму з кюстки. Воно визира дуже неапетитно, а й бо то мож варити із усякого сміття, котроє мав на газдюсті, включно із челеними грибами, котріся вже яли ні в року плодити на покрученому мілійові. То та дзяма не є дуже ситна, а й бо дає регенерацію на 1 минуту. Ото би ми файно помогло у всяких битках. Раз забіглись ми ще раз у чужу хижу покопкатися із попаленняшами. На сей раз мав яблуковий цідер та поберу видержати на 2-3 удари з молошами й много. Но при тим, коли на ня наскочили аж 3 нараз, та маломся перепудив, а вони ще із літри убалили геть, знаєте, та мало ми там серце не стало. Найшов там збоку і спаунер скелетів. І це тепірка мала би бути найліпша находка, бо якраз ми треба кюстя і на дзяму, і на озеленення. Скелетів закопкати було не тяжко. Друге діло то отруйні пауки, спаунер котрих є таку й там і збоку. Кроме всяких добриньок та й грошей, котрі ми дали спаунери, забрав їм і 4 кюстяні блоки, котрі були довкола спаунера скелетів. Мав їм лише 5 кісток та міг їм нараз і зварити лише 5 порцій дзями. Ото значить, аж потенційно мав он 5 минут активної регенерації на якусь серйозну битку. Сяк подумати, та сесем може даже майчитовий ефект, як пролигнуття від цідеру, не? А й бо нащо вибирати, кить мож мати і то й друге. Хе-хе. Горі базов учинив їм се читавий дубовий сад, котрий моментально хуснув сугубо на яблука. Постинав усі дерева, дістав 7 яблук, всього застане на 3 склянки цідеру. Зачався дощ, чиню синову удицю і йду зась імняти рибу. Не мож пропущати таку нагоду. На сей раз наймнялись ми менше сирої риби, а й бо трафилася єдна нитка та єдна кістка. Комусь сміття, а нам важний інгредієнт на дзяму. Понявим, ож закіті з тої риби нич не можу зварити доброго, та можу її хоч на лабушові пожарити та мати сяк. А кюстяний порох із неї такий у роботу. Потихи, помали, а тераморфовання фунгує. Але никайте кюко зеленого довкола мене. Потихи зачав їм піднімати мур, покладу зверху дощки та й гарадичі із цього зеленого дерева. Основна вигода, ож оно не горить, та я не буду переживати, ож мої оборонні придумки спалять ми хижу. А головно будуть заважати паукам залізати у дну. У той самий час можуся вам похвалити, ож моя придумка є ефективною і проти смолошів. А за смолошем прийшов такий і великий зомбі. На благо додумавимся застрілити його із самостріла, бо з нього випала морков. Кобимся на нього не творив, та він би згорів на недиракові разом із моєю морковлю. А сяк добивимся ще одну зеленину, ще один тип ідіння. Ей, он явим і грати з радости. Біда лиш, ож даже маючи морков, я не ож дуже можу собі наварити деякого нового ідіння. Туйки усяде треба авать парадичку, авать капусту ще, авать... я такого не мав шансу знайти домак.
А значить, і далі моїм майстабільним варіантом обстанеться просто печена буля. На другу ніч доклавим Гарадичі на мура та й дорадивимося, аж треба затестувати, як буде фунгувати регенерація видзями. Скочивим із мура дулів, мало заприказувати із скелетами та й зомбіями. Мушу уповісти, аж це дуже крутий ефект, бо регенерація була хоч і помала, но була фурт. В основному я бихся мусив так де спрятати або перекусити, а то й можся було бити і бити далі, незалежно від того, чи ситисте. Коли закінчили зомбі та й скелети, прийшов час на інопланетних агентів. На рано поклавим ще 3 кістки варити на дальшу дзяму, та й порозумівим, аж цієї ночі упали ми у руки перші луки за цей цілий челендж. Йой, а далі довгий час не ставалося ніч такого інтересного. Мавим каждоденну рутину. Зобрати урожай, пригнати його через компостер, кістяним порохом розширити нілій, наростити ще пару грибів, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Та завто деякий час їм ніч не накручував, бо відділомося аж ніч інтересного такої і не діє. Та не хотів їм кільтувати час на гігабайти кушення пшениці. А й бо вже майпак, коїм включив накручування зась, та порозумів їм, знаєте, аж сталося не так і мало. Але никайте, якое паранне газдівство. Файний городець, гіндика виросла немала башта, а яся поселив у челеному грибікові. Ну, і вже сме почти заклали недираком двориць. Із башні далеко видко і доста стічно стріляти із самостріла. Сяким падом діставим здобиття, ну і тко тепер раблив. І не знаю, ж якої домак є в бавці, но та й не чудно, бо яся до сього них основав самострілами. Но і ся фортеця є направду неприступна. Сигінь буде каждий, ко попробує на мене йти. Далеко їм порозумів, ож у вонковому світові ужеся домак ніч не бою, та буду годен сміло розширювати своє травляне газдівство, дорадивимся, ож треба закрити наш список досягнуть. Поміж цілями у ня ще було закушати свинського м'яса, а значить прийшов час зась іти у недер. Чиню се пару дарабів броні з желіза, у перший раз за цей челендж, і йду нурки у небезпеку. Направду забитись якого дикуна не тяжко, я уже чоловік, слухайте, навчений. Кладемо посперед себе синій гриб і сміло стоїмо на містові. Стріляємо у того паскудяка іздалеку. Дикунися синього гриба дуже богат, та не посміють від вам підступитися. Кроме свинського м'яса із хоглінга паде ще й кожа. Ки так подумати, та сесе гонно було бити наше джерело на книги, кобимся до сього додумав скорше. Та вже бим бігав із забаяною броню. Ну ніч, не бай. Всякі сме задавили, а чи да з 4, кладемо сі таку той шпор і печеме м'ясо. Ну, такіть формально сме сповнили усі визви, які сме мали, та можемо попробувати скочити вище голови. Пойме в бастіон. Лишим зайшов, а капітан Піглінів дав ми двічі по смольох. Ну та маломся там не розчех. Нараз було ясно, що я той нігде шуга не виграв по-чесному. Та я заблокував їм Гарадичі та й бив їх по ногах. Раз, та й 3 капітани упали. Треба си було вчинити ачий і меч із желіза, а не лиш броню. Ладичка, котрум в них видвоював, указалася доста читава. Приповно золотої моркви, хоч я із собою теж пару взяв, обсидіан та й повно золота. Но, та й туй ми є й желізний меч, за котрим я так ривав іще минуту сперед цим. Дорадивимся, ось цього стресу мені раз доста, требася вертати домів. Но, та туй сме. Можу сміло уповісти, ож Мигаль Коцконишинець успішно трансформував сувору планету у цвітучий сад. Олем поникайте на сей дворець. Довкола все таке зеленое, но а ведь синьое тяжко ми вповісти. Поникайте на сю теплу кухоньку, деся варить придобра дзяма та й пищуться пахливі бульки. Здріть лиш якся трудять пчоли, раді кожній коситці усьому світові. Поникайте лиш яка комфортна спальня у Грибікові, і з видом на портал видки сюди прийшли самі доброти. Та й поникайте на сього гордого газду, котрийся вже такий ніч не боїть, бо він побірував тераформувати непривітний світ карстрових пещер. Ну, та на сьомуся будемо помаленьку уткланювати, будемо раз лишати цей світ. Чистовані позирачі, це полюбилося вам?
Може ви маєте ідеї на деякі другі, мої інтересні визви? Буду радий почитати ваші коментарі. Може і пін ваша ідея стане слідуючим відео. На цьому то раз будемо кінчати, будемося відкланювати. Красно дякую, майтеся.